В принципе, неплохо, неплохо. Очень хорошо. А це ж дитячий, з якого пояки весели? З 14 по 22. Супер. А сітку в'яжете дитячу? Да. Єсь, ось воно бачу. Ти що, смотри, і по чому? Тепер 14 по 22. Так, так. Скільки він коштує? Дитячий носок? Да. Ну, на оп я вам можу сказати, я не знаю, скільки ви будете брати. Ні, у нас ж там не ата. Це буде там 100 пар, 200, 300. Дивіться, ми продаємо так, як воно запаковано, так ми його і продаємо. Так, ви, так. Ви розумієте, що... Так, ну, так. Ніхто ж не буде... Тобто, буде брати асортимент. Отлично, отлично. Буде порозпродувати те, що є. Дивись, значить, ми брали у Оксани, працювали з Оксаною, з птички. Я оттуда ушов. Ну, люди, бабки